Дія четверта. Сцена являє собою покої Дон Жуана. Ява перша дон Жуан з Ганарель. Араготен. Дон Жуан до Зганареля. Як би там не було, покиньмо це. То просто дрібниця. Нас могла ввести в оману мінлива гра світла й тіний. Міг підвести якийсь туман, що затьмарив наш зір. Зганарель. Ех, пане. Не силкуйтеся заперечувати те, що ми бачили на власні очі. Він і справді кивнув головою. Я як зараз усе те бачу. Я не маю сумніву, що небо обурене вашим життям. Вчинило це чудо, щоб не вести вас на розум, і, може, врятувати вас від. Дон Жуан, слухай. Якщо ти надалі не докучатимеш мені твоїми дурними повчаннями, якщо ти мені ще хоч слово про це скажеш. Я покличу когось, накажу принести батога з волових жил. Звелю трьом або й чотирьом міцно тебе тримати. Та всипати тобі так, що ти до віку того не забудеш. Зрозумів? А як же, пане? чудово того зрозумів. Ви висловлюєтеся напрочуд ясно. Оце то й добре у вашій вдачі, що ви не любите говорити манівцями, а завжди з'ясовуєте все напрямки. Дон Жуан. Гаразд. А тепер хай подають мені вечерю тільки мерщій. Хлопче, стільча. Я водруга. дон Жуан, згонарель. гонарель, Раготен. Роготен. Пане, там прийшов ваш постачальник, добродій діманш. Він хоче з вами побалакати. Згонарель. маєш дуже нам треба. Щоб іще й кредитор перся до нас із своїми солодкими словами. Чого це йому раптом заманулося правити з нас гроші? Чому ти не сказав йому, що пана немає вдома? Лав'ят, я вже майже годину втолкмачую йому це в голову, а він не хоче вірити і розсівся там, дожидається. З Ну, й нехай собі чекає, скільки душенька його забажає. Дон Жуан. Ні, навпаки, впустіть його. Це дуже погана політика ховатися від кредиторів. Треба ж їм чимось відплатити, а я знаю секрет, як спроваджувати їх вельми вдоволеними, не давши їм жодного дублона. Ява третя дон Жуан, добродій Діманж, Зганарель, Лав'йолет, Раготен. Дон Жуан. А, добродію, діманше. Заходьте, будь ласка, заходьте. Який же я радий, що бачу вас, і як я розгнівався на моїх слуг за те, що вони не відразу провели вас до мене. Я наказав, щоб до мене нікого не впускали, але ж цей наказ же ніяк не стосується вас. Ви маєте право на те. Щоб для вас мої двері були відчинені завжди. Добродій діманш. оклінно вам дякую, добродію, дон Жуан до Лав'ялета та реготена сто чортів ледачуй. Постривайте но, я вам покажу, як залишати добродія діманша у передпокої. Я вас навчу нарешті розбиратися в людях. Добродій діманш, це пусте добродію. Дон Жуан до добродія діманша. Як то пусте? Насмілитися вам сказати, що мене немає вдома, це вам. Добродієві діманшу, найкращому з моїх друзів. Добродій діманш, до ваших послуг, добродію, я прийшов, дон Жуан, гей, і стільця. Для добродія діманша. Мерщій. Добродій Діманш. Добродій, мені й так добре. Дон Жуан, ні. ні Я хочу, щоб ви сиділи біля мене. Добродій Діманш. Та ви не клопочіться. Дон жуан. Приберіть цього складаного стільця і принесіть крісло. Добродій Діманш. Ви жартуєте Добродій. І. Дон Жуан, ні, ні. Я знаю, що ви для мене зробили. Я... Повинен вам бути вдячний. Я не хочу, щоб між нами робили якусь різницю. Добродій, діманш. Добродію, дон Жуан, сідайте, сідайте. Добродій, Діманш, Це зовсім зайве, добродію. Я маю сказати вам одне тільки слово. Я, дон Жуан, сідайте ж кажу вам. Добродій, діманш. Ні, добродію, мені й так добре. Я прийшов, щоб дон жуан, ні, ні. Я не слухатиму вас, доки ви не сядете. Добродій Діманш, нехай буде по вашому добродію. Я, дон жуан, слово честі, добродію, діманше. А ви таки не в року вам добре виглядаєте? Добродій діманш. Так, добродію, уклінно вам дякую. Я прийшов, дон жуан, на ваше здоров'я можна позаздрити. Губи свіжі, на щоках рум'янці, та ще й такі очі жуваві. Діманш, Ді Я хотів би дон Жуан. А якся має пані діманш, ваша дружина? Добродій діманш. Дуже добре, Добродій, Хвалити бога, дон Жуан, прехороша жінка. Добродій Діманш... Вона до ваших послуг, добродію, я прийшов, дон жуан, а ваша маленька дочка Клодіна, як там вона? Добродій Діманш, чудово, дон жуан, дуже миле дівчатко. Я люблю її від щирого серця, Діманш, Ді То забагато честі для неї, добродію. Я вам, дон Жуан, а малятко колен, так само, як і раніше, щіняє гуркіт. На своєму барабані? Добродій Манш, як і раніше, добродію. Я, дон Жуан, а ваш песик брюске, гавкає так само голосно, як і раніше, і так само люто хапає за ноги всіх, хто до вас приходить. Добродій манш, ще гірше, як колись, добродію. Нічого з ним не вдієш. Дон Жуан, не дивуйтеся, що я так докладно розпитую вас про всю вашу родину. Я дуже турбуюся нею. Добродій діманш, ми вам безмежно вдячні, добродію. Я, дон Жуан, простягаючи йому руку, вашу руку, добродію діманше. Адже ж ми з вами друзі? Чи не так? Добродій Діманш, добродію, я ваш найпокірніший слуга. Дон Жуан, сто чортів я щиро до вас прихильний. Добродій Діманш, Надто велика честь для мене. Я, дон Жуан, чого б тільки я для вас не зробив. Добродій Діманш, добродію, ви занадто добрі до мене. Дон Жуан, і то зовсім не корисливо, вірте мені, прошу вас. Добродій Діманш, я ж ніяк не заслужив такої ласки, але ж добродію, дон Жуан, о, знаєте що, добродію Діманше, давайте но ну, без церемоній. Чи не бажаєте ви повечеряти зі мною? «Добродій діманш. Ні, добродію, я мушу відразу ж повернутися додому. Я, дон Жуан, підводячись. Гей, факела сюди мерщій. Посвітіть добродієві діманшу. І нехай четверо чи п'ятеро моїх слуг візьмуть мушкетону і проведуть його додому. Добродій діманш. Підводячись також, у тому немає потреби добродію, я чудово дійду і сам, але. Зганарель швидко забирає крісла. Дон Жуан, що ви ні? -ні я... я хочу, щоб вас провели. Я дуже про вас турбуюсь. Адже я ваш найпокірніший слуга, і, крім того, ще й ваш божник. Добродій Діманш, Ах, добродію, дон Жуан, я з тим і не криюся, і всім про це розповідаю. Добродій діманш, коли б, дон жуан, може, ви хочете, щоб я сам вас провів? Добродій Діманш, Ах, що ви, добродію, ви жартуєте. Добродію, дон Жуан, дозвольте ж обняти вас, коли ласка ваша. Ще раз прошу вас. Будьте певні, що я цілком ваш і що немає в світі такої послуги, якої б я вам не зробив. Виходить. Ява четверта. Добродій діманш. Зганарель. Зганарель. Треба признатися, мій господар таки дуже вас любить. Добродій Діманш, це правда, він такий гречний зі мною і говорить мені такі милі речі, що я ніяк не можу бодай хоч словом нагадати йому про гроші. З запевняю вас, що всі ми залюбки наложили б за вас головою. Я дуже хотів би, щоб з вами сталася якась пригода, щоб, приміром, комусь заманулося потягти вас палицею, тоді ви побачили, як. Добродій Діманш, вірю, вірю, а тільки прошу вас, з Ганарелю, закиньте йому слівце за мої гроші. З ганарель, о, не турбуйтесь. Він розрахується з вами геть чисто за все. Добродій Діманш, адже й ви самі з ганарелю, ви теж мені дещицю винні. З ганарель, не балакайте про це. Добродій Діманш, як то? Я, Зіонарель, та невже ж таки я не знаю, що я вам винен? Добродій діманш, так, але зіонарель, ходімо, Добродій Діманш, я вам посвідчу. Добродій Діманш, Але ж мої гроші. Зіонарель, беручи, Добродія діманша, під руку, ви жартуєте. Доброді ді, манш. Я хочу, зганарель, тягнучи його. Е, доброді маш, я вважаю, зганарель, штовхаючи його до дверей, пусте. доброді ді, манш. Але зганарель знову штовхаючи його. Годі, годі. Доброді ді, манш. Я, зганарель, виштовхуючи його зовсім за лаштунки. Годі, кажу я вам, ява п'ята. Дон Жуан з Ганарель Лав'ялет. Лав'ялет до дон Жуна. Пане, прийшов добродій ваш батько. Дон Жуан. Ах, ось маєш. Тільки цього візиту мені ще бракувало, щоб довести мене до сказу. Ява шоста дон Луїс, дон Жуан з Ганарель. Дон Луїс, я бачу, що я вам перешкодив і що ви охоче обійшлися б без мене. Кажучи правду, і ви, і я обоє ми досить дивним чином не докучаємо один одному. Як вам набридло бачити мене, так і мені набридло дивитися. На вашу гидку безпутність. Ах, які ж бо ми необачні, як мало розуміємо ми, що робимо, коли не довіряємо небові піклування про наші потреби, коли хочемо бути розумніші за нього і набридаємо йому нашими безглуздими бажаннями та нерозважними просьбами. З невгамовною жадобою. Бажав я мати сина. Випрохуючи його, я безустанно слав до неба палки мої благання, і ось тепер цей син, якого воно втомлене моїми моліннями, нарешті мені подарувало. Тепер цей син став горем і мукою для мого життя, що в нього він мав внести втіху й розраду, як я сподівався якими очима, на вашу думку, можу я дивитися на безліч ваших негідних вчинків? Адже ж усе їх паскудство важко прим'якшити, важко приховати від сторонніх очей. Як можу я дивитися на цю нескінченну низку мерзенних дій, які раз у раз примушують нас зловживати добрістю короля? І які вже підірвали в його душі цінність моїх заслуг і вплив моїх друзів. Ах, як же ви низько впали, мій сину. Невже краска сорому не кидається вам в обличчя на саму думку про те, що ви вводите ваш шляхетний рід у таку неславу? Чи маєте ви право скажіть на мені, хоч скількись ним пишатися? Що зробили ви для того, щоб виправдати шляхетне звання дворянина? Чи ви гадаєте, що для цього досить мати гучне ім'я та носити герб, і що шляхетна кров сама собою вже підносить нас, хоч би ми й і чинили ганебно, й підло? Ні ні. Шляхетне походження без доброчесності нічого не варте. Ми можемо поділяти славу наших предків лише тоді, коли прагнемо наслідувати їх. Ореол їхніх подвигів, що осяває і нас, покладає на нас обов'язок віддавати їм таку ж саму честь, іти по їхніх стопах і не зраджувати їхньої доброчесності, якщо ми хочемо, щоб нас уважали за їхніх справжніх нащадків. Те, що ви походите від славних рицарських предків, а нічогісінько не важить. Вони не визнають у вас своєї крові. І всі ті славні рицарські подвиги, що їх вони звершили, не дають вам ніякої переваги. Навпаки, їхній блиск тільки ще виразніше виставляє ваше безчестя. Їхня слава це факел, світлі якого Всім впадає в око ваша ганебна поведінка. Зрозумійте нарешті, що дворянин, котрий провадить негідне життя, це потворний витвір природи. Доброчесність це перша ознака шляхетності. Я багато менше поважаю ім'я, яким підписуються, ніж діла, які вершаться. І раніше вшаную. Сина першого ліпшого носильника, якщо він чесна людина, ніж сина монарха, якщо він живе отак, як ви. Дон Жуан. Добродію, коли б ви сіли, вам було б далеко зручніше говорити. Дон Луїс, ні зухвальцю. Я не хочу сідати. Не хочу більше говорити. Я добре бачу, що всі мої слова. Не мають ніякого впливу на твою душу. Але знай, негідний сину, своїм ганебним поводженням ти довів до того, що в мені не лишилося й краплини батьківської ніжності. І я знайду засіб раніше, ніж ти сподіваєшся, покласти край твоїй розпусті. Випередити гнів небесний, що має впасти на тебе. І, покаравши тебе раніше за нього, змию з себе ганьбу, що нею вкрило мене твоє народження. Я васьома. Дон Жуан з Ганарель. Дон Жуан, звертаючись до свого батька, хоч той уже вийшов. Еть, та помирайте вже скоріше. Це найкраще, що ви можете зробити. Кожному своя черга. Мене доводить до сказу, коли батьки живуть стільки ж, скільки їхні сини. Сідаю в крісло. Зганарель. Ех, пане, не гаразд ви вчинили. Дон Жуан, підводячись, не гаразд вчинив? Зганарель тимтячи, пане, дон Жуан. Я негаразд вчинив. Жанерель. Так, пане, негаразд ви вчинили, що вислухали все, що він вам тут набалакав. Повернули б ви краще його за плечі та й в потилицю, та в двері. Чи то ж видано, де таку зухвалість? Батько приходить навчати свого сина, умовляє його позбутися своїх вад, Подумати про своє походження, жити так, як живуть усі чесні люди, та виголошує ще силу силенну різних подібних дурниць. Чи ж можете знести така людина, як ви, що й сама добре знає, як треба жити? Дивуюся я з вашого терпіння, на вашому місті бувши, я б його миттю спровадив. Нишком набік. О, клята догідливість, до чого ти мене доводиш? Дон Жуан, Чи дочекаюсь я нині вечері?» Ява восьма. Дон Жуан, Ганарель Раготен. Реготен. Пане, там прийшла якась пані під вуаллю. Хоче з вами поговорити? Дон Жуан, Хто б це міг бути? З Ганарель. Подивимось. Ява дев'ята, донья Ельвіра під вуаллю, дон Жуан, з Ганарель. Донья Ельвіра, не дивуйтеся, дон Жуане, що ви бачите мене в такий час і в такому вбранні, з причини поважної прийшла я сюди. Те, що я маю вам сказати, не терпить зволікання. Зараз мої груди не палають більше гнівом як кілька годин тому, і тепер я вже зовсім не така, яка була сьогодні вранці. Доньї Ельвіри, що проклинала вас, що її обурна душа посилала вам лише погрози й кипіла ненавистю та помстою, тієї доньї Ельвіри більше не існує. Небо вирвало з моєї душі все оте негідне захоплення, що вабило мене до вас. Усю ту несамовиту злочинну пристрасть, усі ті пориви земного, грубого кохання, і зберегло в моєму серці лише чисте полум'я, вільне від будь-якої хтивості, зберегло лише цнотливу ніжність, безкорисливу любов, яка піклується не про себе, а тільки про вашу добру долю. Дон Жуан нишком до зганареля. Ти плачеш? Здається, зганарель. Пробачте. Донє Ельвіра, ця висока і чиста любов привела мене до вас для вашого добра, щоб від імені самого неба остерегти вас і спробувати врятувати вас від безодні, до якої ви нестримно прямуєте. Так, дон Жуане, ваше розпутне життя. Не таємниця для мене, і те саме небо, що просвітило світлом правди мою душу і розкрило мені очі на мої помилки, навіяло мені добру думку прийти до вас і сказати вам, що гріхи ваші вичерпали Його милосердя, що грізний гнів його готовий впасти на вашу голову, що від вас залежить обминути Його, склавши негайно покуту. І що, може, вам залишився один єдиний день, щоб відвернути від себе величезну небезпеку. Мене вже ніщо не зв'язує з вами. Дяка небові, я звільнилася від усіх моїх грішних, безумних думок, я тікаю від світу, це вирішено безповоротно. Єдиного прошу я тепер у неба продовжити моє. Земне життя, щоб я встигла спокутувати свою провину і суворим каяттям вимолити собі прощення за ту сліпоту, до якої призвели мене ганебні поривання гріховної жаги. Але й, відсуравшись світу, не мала б я спокою, пекуча, невгамовна гризота мордувала б мене на саму думку про те, що людина, яку я кохала так ніжно. Стала грізним прикладом небесного правосуддя. І невимовною радістю було б для мене, коли б я змогла допомогти вам відвернути від себе той страшний удар, що загрожує вам неминуче. Благаю вас, дон Жуане, вчиніть мені цю останню ласку, подаруйте мені цю останню втіху, не відмовляйтесь. Від свого порятунку заради мене. Прошу вас. Ви бачите я плачу. І якщо ви такі байдужі до своєї власної долі, то згляньтесь, принаймні, на мої благання, і визвольте мене від жорстоких тортур, яких завдає моєму серцеві, думка про те, що вас засуджено на пекельні муки. Зганарель набік. Сердешна жінка, донья Ельвіра, я кохала вас так ніжно, безмежно. Ви були мені дорожчі за все на світі. Заради вас я забула свій обов'язок, заради вас я пішла на все. В нагороду за це не відмовте мені в єдиному моєму проханні. Позбудьтеся ваших душевних вад і відверніть від себе вашу згубу. Врятуйте ж себе, благаю вас, врятуйте себе, якщо не заради себе, то заради мене. Ще раз, дон Жуан, молю вас про це. Згляньтеся хоч на мої сльози. І якщо замало вам сліз тієї жінки, яку ви кохали, то заклинаю вас усім, що має найбільшу силу зворушити ваше серце. З набік Дивлячись на дон Жуан. Серце тигра. Доня Ельвіра, я скінчила і йду. Це все, що я мала вам сказати. Дон Жуан, Пані, вже пізно, зостаньтеся тут. Вас улаштують якнайвигідніше. Дон'я Ельвіра, ні, дон Жуане. Не умовляйте мене. Дон Жуан, пані, ви зробите мені велику приємність, якщо застанетеся, запевняю вас. Доня Ельвіра, ні, ні, я все сказала. Не будемо гаяти часу на марні балачки. Мені треба мерщій іти, не затримуйте мене, не поривайтеся проводити мене і думайте тільки про те, як скористатися з моєї поради? Ява десята. Дон Жуан з Ганарель. Дон Жуан. А знаєш, її поява схвилювала мене. В ній було щось незвичайне, нове і не позбавлене якоїсь особливої принадності. Її недбалий обір, її сумовитий вигляд, її сльози розпалили в мені маленькі іскроньки погаслого вогню. Зіонарель. Тобто виходить, що її слова аж ніяк на вас не подіяли. Дон Жуан, вечеряти мерщій. Занарель, зараз. Ява одинадцята. Дон Жуан, з Ганарель, Лав'йолет Раготен. Дон Жуан сідаючи до столу. З А слід би все ж подумати про те, як би його позбутися своїх ват? З ганарель, а тож, то Дон Жуан, Так далебі, треба таки позбутися своїх ват. Ще років із двадцять або й тридцять поживемо так, а тоді почнемо думати про наші душевні вади. З Ах. Дон Жуан. Що ти кажеш? З нічого. Ось і вечеря. Бере шматок з одного з тих блюд, що їх приносять, і кладе собі в рот. Дон Жуан. У тебе начебто одна щока здулася. Від чого б то? Ну, чого ж ти мовчиш? Що тобі? з Нічого. Дон Жуан. А покажи ну, от чортяка. Та в нього ж флюс! Мерщій ланцета треба проколоти. Бідоласі вже не сили терпіти, ледве дихає. Та ж цей й нарив може його задушити. Постривай. Гляньте, він уже зовсім визрів. Ах ти шахрай, зганарель. Вій право, паночку, я тільки хотів покуштувати. Е, чи не передав кухар солі чи перцю? Дон Жуан, Ну, то сідай сюди та їж. Я заходжуся коло тебе, коли повечерію. Ти зголоднів, як я бачу. Зганарель сідаючи до столу. Ще пак, пане, та я ж нічогісінько не їв від рання й до смеркання. Оцього покуштуйте, ох і добряча штука. До раготена, який, коли з ганарель покладе собі чогось на тарілку, в ту ж мить її забирає, тільки на з ганарель відвернеться. Моя тарілка, Моя тарілка. Помалу, помалу. Диви диви, так і тягне. От туди, к бісу. Та й мастак же у масю чисті тарілки підставляти. А ви, малюк, Лав'ялет, та й вчасно ж ви венця підливаєте. Ану, лиш мені скляночку. Тим часом, як Лав'ялет наливає з ганерелеві вина, а Раготен знову забирає в нього тарілку. Дон Жуан, хто це так стукає? Зганарель, який там гаспит заважає нам вечеряти. Дон Жуан, я хочу повечеряти спокійно. Хай нікого не впускають. Зганарель, постривайте, я сам піду подивлюся. Дон Жуан, бачачи, що з ганарель повертається, охоплений жахом. Що сталося? Хто там? Зганарель, киваючи головою, як статуя, Отой. прийшов. Дон Жуан. Подивимося і доведемо, що мене ніщо не може злякати. «Зганарель!» Ах, бідолашний Зганарелю! Де б тобі сховатися? «Я во дванадцята дон Жуан!» статуя командора Зганарель Лавйолет Раготен. Дон Жуан дослуг. Стільця й куверта мерщій. Дон жуан і статуя сідають до столу. До зганареля. Ну ж, бо. Сідай до столу. Зганарель. Пане, я вже наївся. Дон Жуан, сідай з нами, кажу тобі. Налийте вина. За здоров'я командора. Я п'ю за тебе, зганарелю. Дайте йому вина. Жанариль. Пане, я вже напився. Дон Жуан, Пий і заспівай твоєї пісеньки, щоб ушанувати командора. Занариль, я захрип, пане. Дон Жуан пусте. Співай. А ви слух, ідіть сюди і йому. статуя. Досить. Дон Жуане. Запрошую вас завітати завтра до мене на вечерю. Чи стане вам на це відваги? Дон жуан. Так я прийду. Я за компанію візьму собі тільки самого З Ганарель. красненько вам дякую. Завтра в мене піст, дон жуан, до зганареля. Візьми факел. статуя, не треба світла тому, кого веде небо?